Свій великий спадок він витратив на допомогу іншим людям, бо приносив до будинків бідних родин їжу, теплі речі та іграшки. Тепер справу святого Миколая продовжують інші. Напередодні новорічно-різдвяних свят із солодощами до Свято-Воскресенського кафедрального собору завітав депутат Сумської обласної ради Віталій Калініченко. Ви підтримуєте сьогодні тих, хто потребує вашої допомоги. Нехай Господь сторицею дає вам і вашій родині, бо ви, мабуть, це робите тому, що ви любите свій край, любите свою батьківщину. Дякую. Тримаємося батьків і вчителів. Під час зустрічі Віталій Калініченко обговорює і проблеми церкви, які потребують невідкладного вирішення. Наступного року за рахунок власних державних коштів та залучення меценатів обранець планує реконструкцію Воскресенського собору – найстарішої кам'яної споруди Сум. З владикою спілкувалися, що ви ж бачили, що тут, звісно, такі умови складні. Тут треба робити реконструкцію цього храму, адже це перша кам'яна споруда в місті Суми. І я думаю, що я знаю, що Суми почало розбудовуватися саме з цього місця. І тут лежать мощі святих, проговорювали сьогодні. І будемо шукати шляхи фінансування. Є там програма президента Зеленського, відтворення пам'яток архітектури. Так що будемо разом з владою шукати шляхи фінансування. Сьогодні вже такий час, що знаходяться люди, які готові сприяти у відновленні, у підтримці нашої спадщини духовної, тобто святинь. Серед них і Калініченки, родина. Значить, вони зараз заклали за участі блаженнійшого митрополита, предстоятеля нашої церкви, відновлення козацького храму. Це дуже добрі признаки для людини. Це краще, що може бути. Це говорить про велику їхню глибинну віру. На знак благословення за щиру працю на користь Святої Церкви та благодійницьку діяльність від архієпископа Сумського і Охтирського Віталій Калініченко отримує подяку. Маємо велику честь від Сумської єпархії. Значить, пане Віталій, у знак поваги до того, що ви прикладаєтеся в добрих ділах, бо працювати депутатом як законотворця одне, а ще й ділами славитися треба, бо сказано, що віра без діла мертва. Я побачив, як ви в Охтирському районі дітей-сиріт на свято Миколая відзначали, як зараз сьогодні в цьому нашому древньому козацькому соборі ви зараз діточок відзначали подаруночками. Ми знаємо вашу зайнятість, знаємо заклопотаність різними справами, але ви знаходите час для добрих діл. Дякуємо вам, нехай Господь сторицею віддає вам і вашим друзям-депутатам, щоб всі брали приклад і робили такі добрі діла. Я допомагав і буду допомагати людям таким, які потребують допомоги. Це дуже важливо, Так що сьогодні багато потребуючих. Слава Україні! Слава Господу нашому Ісусу Христу! Спасибі. Слава навіки! Спасибі, Господь! Дякуємо! Працюємо, друзі! Робімо добрі діла, торопімося робити, і Господь завжди буде з нами. Амінь. Усмішки та радість дітей – найбільша нагорода для Віталія Калініченка. Говорить, саме в такі моменти розумієш, наскільки важливі у житті добро, щирість та людяність. Я займаюся справою вже як рік, і відчуття, емоції просто переповнюють. І дуже жалко таких діточок, бо їхні батьки, дідусі, брати віддали своє життя, щоб ми тут ходили, щоб ми процвітали, щоб ми розбудовували державу. Тобто треба віддати якусь шану їм і треба піклуватися про цих діток. Напередодні Нового року діти починають загадувати бажання, адже починається чарівний час дива. Мені дуже приємно, що піклуються про нас, і я бажаю, щоб всі були здорові і щасливі, і запанував мир на землі.
У вустах дітей народжується істина. На це сподіваються і дорослі. Віталій Калініченко вірить у здійснення світлих дитячих бажань, що принесуть в новому році мир та злагоду в кожну українську оселю. Переконаний, з вірою в серці задумані справи обов'язково вдасться втілити. Марина Карпенко, Руслан Павлов, АТВ.